Вітаю вас! Ви дивитесь суботній випуск полтавських телевізійних новин. Безпечний, екологічний і надійний – все більшої популярності в Україні набувають електромобілі. Торік кількість електрокарів на вітчизняних дорогах зросла вчетверо. Кількість проданих авто перевищила позначку 2,5 тисячі. Про переваги та недоліки електромобілів розкажуть Богдан Казирі та Ольга Боцула. Роман працює інженером в охоронній фірмі, яка має у своєму автопарку електромобілі. Каже, на відміну від традиційного авто, електрокар простіший в кермуванні і легший в обслуговуванні. Окрім того, машина економна. Собівартість 1 кілометра пробігу автомобіля рівняється 11 копійкам. Взяти новий Renault Sandero, де стоять дизельні двигателі, то там розход у нас 5,5 літрів, і це виходить в середньому десь 1,27 гривні за кілометр. Тобто економія существенна. Через відсутність двигуна внутрішнього згоряння та коробки передач електрокар майже не потребує серйозних ремонтів. А ще має вмонтований спідометр, систему навігації та контролю за станом авто. На цифровому екрані висвітлюється інформація про акумулятор. Слева у нас йде шкала, показуюча температуру акумуляторів. Справа у нас йде шкала, показуюча запас ходу автомобіля, скільки йому залишилось проїхати. Спідометр знаходиться у нас зверху. Також тут зверху рисується економність. Тобто він рисує деревця. Чим більше деревців ви спасли, тим більше ви зекономили. Підживити таке авто можна від звичайної розетки. На це витратите до 8 годин. Або ж у мережі АЗС. Однак для поїздки на далекі відстані такої інфраструктури в Україні недостатньо. Та й більшість електрокарів мають запас ходу на повній батареї в середньому 150 кілометрів. Недолік в тому, що самі акумулятори містять собі тяжкі метали, такі як свинець, містять кислоти, і їх важко переробляти. Питання в тому, яку енергію ти використовуєш для зарядки автомобіля. Якщо це енергія, яка виробляється з вугілля, то це теж не дуже екологічно. Країни мають переходити на відновлювальні джерела енергії. Тоді цей транспорт буде на 100% чистим. Найкраще, за словами Юлії Мельник, електромобілі поширюються в країнах Східної Азії, Центральної Європи та Сполучених Штатах Америки. В країнах, де дороговартісне паливо, так, для автомобілів, різні європейські країни, як Японія, вони великі зобов'язання на себе взяли в викидах щодо викидів СО2, то в них дуже поширені гібридні автомобілі, дуже поширені електромобілі і навіть зараз набирають певного поширення водневі автомобілі. Виробництво електрокарів в Україні – вигідна перспектива для економіки нашої країни, говорить кандидат технічних наук Олег Іванов. А це незалежність від імпортної нафти, ріст внутрішнього попиту та розвиток підприємництва. Проте заводів для збирання таких авто в Україні ще немає. Перспектива у виробництві автотранспорту – це крупна вузлова зборка. Тобто ми беремо комплектуючі з інших країн, потім збираємо десь, да, і кажемо, що це наш транспорт. Ще такий варіант – це в якості дилерів. Тобто дилер буде покупати десь або поставляти автомобіль в Україну і тут вже продавати або під маркою тих виробників, які нам імпортують автомобіль, або під своєю маркою. Новий електрокар в Україні коштує більше 20 тисяч доларів. Ті, що були у вжитку, дешевші. Спонукати українців пересідати на екоавтівки прагнуть і в уряді. Для цього розробили спеціальну програму, аби скасувати ПДВ на ввезення в країну електромобілів і запчастин до них до 2021 року. Закон у парламенті досі не розглянули. Ольга Боцула, Богдан Казирід, Павло Бардиш, полтавські телевізійні новини. У Миргороді перевірили стан доріг. Працівники служби автодору визначили найпроблемніші ділянки місцевих автошляхів, розповідає начальник служби автодоріг області Володимир Трояновський. Ремонтуватимуть їх за рахунок співфінансування з бюджетів сільських рад та державної субвенції. Нині компанія «Альтком» проводить ремонт дороги Р-42 Лубни-Миргород-Опішня. Миргородських голів ОСББ навчали на тренінгу. У Лубнах відкрили клуб для пенсіонерів. У Пирятин приїхали волонтери з Ірландії. Докладніше про це в огляді подій з районів. Пирятин. У місті побували представники української діаспори в Ірландії. Вони спочатку АТО надають гуманітарну допомогу українським захисникам. Возять волонтерські вантажі на передові позиції.
Пирятинці зустріли гостей хлібом, сіллю та українськими піснями у виконанні колективу «Берегиня». Волонтери вивантажили у місті соціальну допомогу дітям-сиротам та дітям з багатодітних сімей. Далі гості поїхали в Авдіївську промислову зону на шахту «Бутівка» для передачі автовцям мікроавтобуса «Мерседес Віто». Миргород. У місті відбувся форум розвитку громад, до участі в якому запросили представників правлінь об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. У рамках цього заходу голів навчали, як правильно керувати ОСББ, та вручили сертифікати за найкраще оформлений інформаційний куточок. Крім того, всім присутнім провели тренінг щодо підготовки необхідних переліків документів та звітування ОСББ. Лубни. На базі територіального центру почав працювати клуб «Кому за». Провели перше засідання, на яке прийшло більше 50 пенсіонерів. Учасники клубу домовилися збиратися, щоб грати на музичних інструментах, танцювати та займатися тим, що подобається. Громадські організації та установи мають актуалізувати документи, інакше їх виключать з відповідного реєстру. Про це нагадала начальниця відділу державної реєстрації друкованих засобів масової інформації та громадських формувань обласного управління юстиції Наталія Бугрій. Нова редакція Податкового кодексу України в частині надання статусу неприбутковості зобов'язує усі неприбуткові організації, що були внесені до відповідного реєстру до 13 серпня 2015 року, привести свої установчі документи у відповідність до нових норм. Граничний термін продовжили до 1 липня 2017 року, а тих, що не встигнуть цього зробити, виключать з реєстру. До 1 липня громадські організації зможуть безкоштовно внести зміни в свої установчі документи. Після 1 липня вони будуть змушені платити адміністративний збір на загальних засадах. Державна реєстрація змін до установчих документів громадських об'єднань проводиться територіальними органами Міністерства юстиції незалежно від місця знаходження громадського об'єднання в межах Автономної Республіки Крим, області, міст Києва та Севастополя. До відділу необхідно подати заяву про державну реєстрацію внесення змін до відомостей про юридичну особу, що міститься в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Також примірник оригіналу або нотаріально засвідчена копія рішення уповноваженого органу управління про зміни, що вносяться до Єдиного державного реєстру. Підпільну мережу браконьєрських бригад викрили на Полтавщині співробітники СБУ спільно з поліцейськими. Чоловіки виловлювали та переробляли рибу у великих кількостях. Працівники правоохоронних органів припускають, продукція саме цих підпільних підприємств стала причиною отруєнь жителів Полтавщини. Більше про це далі. У селищі міського типу Градець Глобинського району розкрили підпільну мережу браконьєрських бригад. Рибу тут продавали без спеціальних ліцензій та без дотримання санітарних і ветеринарних норм. На Радиський ринок продукцію постачали переважно браконьєри. Рибу переробляли в сараях, гаражах, на вулиці. Для її приготування використовували спеціальні хімічні та харчові добавки, які є небезпечними для організму. Далі продукцію цих підпільних мереж реалізовували роздрібним торгівцям і розвозили по всій Україні. За висновками фахівців, вживання цієї риби стало причиною виникнення кількох небезпечних інфекційних захворювань у регіоні. В ході проведення слідчих дій правоохоронцями виявлено та вилучено близько 500 риболовних сіток, а також грошові кошти, здобуті злочинним шляхом результату вилову та реалізації риби в період нересту на загальну суму 3 мільйона 285 тисяч гривень. Під час рейду виявили близько десятка підпільних цехів та вилучили понад 1500 браконьєрських сіток для вилову. Правоохоронці говорять, в протизаконному бізнесі не обійшлося без сприяння чиновників обласного управління Держагентства рибного господарства. Наразі триває слідство. Відпрацьовується ланцюг постачання. Оперативниками припинено функціонування ряду підпільних цехів в місті Градець Полтавської області в результаті обшуку, кожному з яких, окрім грошових коштів, виявлено чорну документацію, в якій вказувались обсяги закупівлі та реалізації рибної продукції, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, рибу різних видів у кількості 30
тонн. Нагадаємо, на Полтавщині захворіло на ботулізм двоє людей. Через те, що не всі постраждалі зверталися до лікарні, справжня кількість отруєних невідома. Правоохоронці говорять, що місячний обіг такої продукції сягає до десятка мільйонів гривень. Валерія Рибалка, Володимир Непийпиво, Полтавські телевізійні новини. У Кобиляках нагородили талановиту молодь. Учням, які стали призерами та переможцями олімпіад, інтелектуальних, творчих, спортивних конкурсів, змагань та фестивалів, вручили грамоти їхнім наставникам подяки. Цьогорічний захід «Засвіти свою зірку» проводять вдесяте. Серед почесних гостей – випускниця Кобиляцької школи номер 2 Анна Алексенко, яка у 2009-му отримала стипендію Кабінету міністрів України. Також для гостей свята звучали музичні номери у виконанні артистів художньої самодіяльності Кобиляцького району. Виставку «Мами і дитини» вперше проведуть у Полтаві 18 червня. Усі, хто цікавиться темами вагітності, пологів та виховання дітей, запрошують до міського будинку культури. З 10 по 18 годину всі охочі матимуть змогу безкоштовно поспілкуватися зі спеціалістами охорони здоров'я мами і дитини, отримати безкоштовну консультацію, а також записатися на прийом до лікаря чи психолога. Малечу під час заходу розважатимуть аніматори. Полтавців запрошують на національний фестиваль гончарств. 1 липня у Опішні українські художники-керамісти представлять новітні авторські способи виготовлення і випалювання творів кераміки. Також у рамках заходу виступлять фольклорні колективи та естрадні етногурти України. Цією інформацією завершую випуск новин. Всім вдячна за увагу. Вдалих вихідних. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 11-16 тепла, вдень 19-24. У Полтаві вночі 12-14 градусів тепла, а вдень 21-23 з позначкою плюс.